Мистецтво вийшло на вулицю. Одеські майстри скористалися відлигою і влаштували першу цьогоріч – виставку «Ярмарок просто неба». Місцем зустрічі обрали міський дворик. Звідти повернулася Ірина Яковлева. У тисневій, але у доброзичливій атмосфері зібралися фотографи, художники, декоратори. На експозиції стріт-арту, тобто вуличного мистецтва, справжній творчий мікс без обмежень. Мне тут очень известные художники выставляются, и студенты приносят свои работы. Абсолютно разные жанры, конкретной какой-то единой концепции у нас нету. Любовь, искусство, праздник. Експозиції на свіжому повітрі особливо зраділи мешканці одеського дворика. Вони зробили художникам і перші замовлення. Інтересувались, відкладували роботи, збираються купити. Чуть спонтанно. Так, по-домашньому. Олена показує свої вироби зі скла. Аби виготовити слов'янський оберіг чи сережки, тендітна дівчина орудує паяльником і напилком. Скло цікаво тим, що в кожному кусочку скла може бути дуже багато відтінків, і там навіть сам кусочок вже є як произведенням мистецтва. Скло вітражне часто робиться вручну. Попри холодну погоду, гостей вулична експозиція зібрала чимало. Я взагалі люблю виставки на свіжому повітрі, да, щось в цьому є, більше свободи, мабуть. А як хтось замерзне, може піднятися до галереї. Там причаїлися найвідвертіші роботи на головну тему виставки – кохання. Експозиція «Просто неба» стоятиме до 16 лютого. Ірина Яковлєва, Юрій Станков, інформаційна програма «Сабиція», Одеса.